будь-хто може записувати, єдине, що типу це має бути не Mac. Так, рекорд. Я включив рекорд у себе на Вінді, тачки, я себе включив. Замечательно. О, супер, дякую. О, мені пише рекординг стартед, окей. Зараз шарю презентацію. Так, презентацію видно, правильно? Так. Окей, всім привіт. Мене звати Андрій. Я працюю DevOps-інженером на проєкті, який складається з кількох окремо і паралельно розроблюваних компонентів. Тобто працюю за новомодною зараз архітектурою мікросервісів. План на сьогодні. Розкажу дуже коротко про мікросервіси, розкажу про поточний проєкт. Щоб можна було оцінити, в чому полягає проблема, зачепимо Google Container Engine, поговоримо про основні засоби керування інфраструктурою за допомогою Kubernetes, покажу демо по ньому і також розкажу, як ми використовуємо Travis. Значить, коротко по мікросервісах. Архітектура мікросервісів – це такий метод розробки програмного забезпечення, в якому софт розробляється не в вигляді однієї великої монолітної аплікухи, а в вигляді такого набору з кількох або багатьох незалежних невеликих модульних сервісів, які комунікують один з одним. Тобто заміна, апдейт одного сервіса не має ніяк впливати на роботу інших. Значить, трохи про мій проект. На вході в нас є три паралельно розроблюваних сервіси. Відповідно, під кожен є окремий репозиторій, тут разом виходить три репозиторії. Два репозиторії містять Java код, третій – це UI. Кожен сервіс, кожна ця аплікуха запихається також в окремий докер-контейнер. Тобто є три окремі компоненти, які активно девелопляться. Після того, як код кожної збирається, джарники запихаються в докер-контейнер. Крім цих трьох, які розробляються, є інші, які використовуються як допоміжні. Деякі імеджі взяті як є, прямо з Docker Hub, наприклад, MySQL, база даних, і Redis. Деякі є кастомні, тобто зібрані вручну і залиті вручну. Наприклад, це OpenAM, там ще є кілька, там є багато, власне, ще деяких внутрішніх. Тобто виходить, що в нас є цілий набір контейнерів, які кожен в себе окремо має збирати і піднімати локально за допомогою Docker Compose. Такий підхід не є дуже зручний, тому тут прийшли ми і почали створювати CI/CD процеси, чим дуже спрощуємо життя всім розробникам, з допомогою стеку з Google Cloud, Kubernetes, Travis, ну, власне, і гітхабом, бо до цього код зберігався в якихось внутрішніх репозиторіях. Так, значить, Google Container Engine. Це один з компонентів Google Cloud на рівні там з Google Compute Engine. Сам Google Container Engine ділиться на два окремі компоненти. Це кластери і регістр. Перший – це Container Clusters. Одна з основних фіч, вона має вбудовану інтеграцію з Kubernetes. Тобто Google Container Engine дозволяє не паритись на тему інсталяції, власне, Kubernetes на хостах. Тобто нам не потрібно створювати віртуальні машини, вибирати операційну систему, інсталити там всі компоненти для Kubernetes вручну чи скриптами, потім довго нудно займатися менедженням цієї інфраструктури, апдейтами Kubernetes, його компонент. Це дуже просто. Однією командою створюється кластер, і на виході отримується задеплоєна кількість хостів, інстансів в Google Compute Engine, які вже мають встановлені всі компоненти Kubernetes. Тут, в принципі, під капотом там створюються звичайні інстанси. Їх можна переглянути, навіть залогінитись, але менедженням і налаштуванням самих цих інстансів займається провайдер. А ми, як користувачі, отримуємо готову платформу Kubernetes. Ось тут на слайді зображена, власне, сама команда створення кластера. Створення займає кілька хвилин, тому я не додавав її вже в демо, щоб не тратити на це час. На виході з дефолтними параметрами отримується кластер з трьох нод з версією Kubernetes 1.4.6. Також я додатково створив окремий
диск в Compute Engine для того, щоб забезпечити Data Persistency для одного з контейнерів, який буде на демо. Це детальніше розкажу потім. Значить, і другий компонент контейнер Engine – це контейнер Registry. Тобто це не дуже складно, це приватний регістр для того, щоб зберігати там створені контейнери. Тобто приватний міні-докер хаб, можна сказати. Kubernetes. Kubernetes – це open-source платформа для менедження контейнерів, які раняться на кластері з однієї, кількох чи багатьох нод. Власне, кількість і тип нод тут не грає різниці. Kubernetes можна встановити як на віртуальних машинах в клауді, так і на bare metal серверах. Невеличкий кластер можна навіть підняти локально в себе на комп'ютері за допомогою такої тулзи, як Minikube. Kubernetes дозволяє швидко і без проблем деплоїти контейнери, масштабувати їх, якщо виникає така потреба. Kubernetes являє собою master-slave архітектуру, тільки сливи тут називаються міньйони або ноди. Зараз давайте поговоримо про основні сутності, які треба знати, щоб керувати деплойментом контейнерів на цій платформі. Значить, перший – це поди. Под – це група контейнерів. Под ще називають мінімальною або атомічною одиницею Kubernetes. В одному поді може знаходитися як один, так і кілька контейнерів, наприклад, Docker або Rocket контейнери. Ці контейнери шерять між собою ресурси цього поду. Ресурсами є, наприклад, storage, волюми і нетворкінг. По нетворкінгу, наприклад, уявімо, що у нас є два Docker контейнери, наприклад, якийсь один основний і другий допоміжний, нехай health check. І ви хочете їх запустити в одному поді. Для того, щоб сказати одному контейнеру стукати в інший, вам не треба діскаверити IP-шку цього контейнера, а потрібно просто стукати на localhost, тільки потрібно знати порт. Тобто под – це такий собі логічний хост, в якому контейнери шерять між собою IP-адресу і порти. Коли ви вказуєте кілька контейнерів в одному поді, то ви можете бути впевнені, що вони будуть одночасно ранитись на якійсь одній певній ноді. Наступний елемент – це, власне, нода. Нода – це машина в кластері. Це віртуалка, фізичний сервер тощо. В Google Cloud, наприклад, це звичайний інстанс в Compute Engine. Кожна нода менеджиться мастером. На одній ноді можуть ранитися кілька подів, тобто від одного чи від нуля до наскільки вистачить ресурсів. Мастер, власне, займається тим, що автоматично скедулить, де поди будуть ранитися по всьому кластеру, щоб все було більш-менш збалансовано в плані ресурсів. Тобто не буде нагрожати одну ноду більше, ніж інші, якщо вони там пустують зовсім. Кожна нода Kubernetes під капотом має мати заінсталено як мінімум дві компоненти. Перша – це Kubelet. Це процес, який відповідає за комунікацію між мастером і нодою. І, власне, менеджить поди і контейнери, які раняться. І друга – це Docker, який відповідає за завантаження контейнерів з реєстрі, розпакування і запуску аплікацій. Наступний важливий компонент Kubernetes – це деплойменти. Деплоймент, він гарантує, що певна кількість подів буде запущена. Тобто, якщо щось стається з контейнером, подом або нодою, то деплоймент стартане новий под на іншій доступній машині. Після створення деплоймента створюється, власне, под або кілька подів з контейнерами. Тобто, можна вказати, що нам, наприклад, потрібно створити такий-то под, і щоб він був реплікований там нехай три рази на різних машинах. І після цього деплоймент, він весь час моніторить ці створені поди, щоб вони не впали. Тобто
чи вони часом не впали. Якщо вони впадають, то він рестартує їх на інших машинах. Так, наступний елемент – це сервіси. Сервіс – це така собі абстракція. Вона тримається трохи збоку від деплойментів і подів, але, можна сказати, працює з ними. Сервіс – це, можна сказати, така собі віртуальна IP-адреса, на яку форвардиться трафік на под, а також балансує трафік між реплікованими подами. Тобто кожен под, коли цей логічний хост, він при старті отримує свою унікальну IP-адресу, яка не експозується назовні Kubernetes. Але беручи до уваги, що под може впасти, або бути видаленим, або заміненим іншими подами, потрібно якось автоматично діскаверити ці поди, наприклад, з інших подів. І тут використовуються сервіси. Сервіс логічно групує поди по якійсь заданій характеристиці і асайнить на цю групу віртуальну IP-адресу. Серед компонентів Kubernetes є такий собі kubeDNS, за допомогою якого при створенні сервіса створюється також доменне ім'я для цього сервісу, тобто внутрішнє доменне ім'я. І по цьому доменному імені можна буде резолвувати поди, які відносяться до цього сервіса. Керувати контейнерами в кластері можна двома способами. Перший гарний, але не завжди дуже зручний. Це один також з компонентів Kubernetes. Kubernetes Dashboard виглядає приблизно отак. Це головна сторінка. Детальніше потім ще поклацаємо. Другий – це Command Line інтерфейс. Заінсталити можна як один з компонентів Google Cloud наступною командою. Там, крім команд по створенню, видаленню, менедженню різних компонент Kubernetes, є ще knowledge base по всіх деталях для створення деплойментів, подів і так далі. Так, тепер я б хотів перейти до демо. Отут у нас є файл з задекларованим деплойментом. Тобто ми вказуємо, що це деплоймент, вказуємо ім'я, вказуємо, скільки нам потрібно реплік. Тобто в даному випадку, наприклад, одна. І далі вказуємо характеристики контейнера. Даємо ім'я цьому контейнеру. Вибираємо імідж, наприклад, в MySQL 5.6 версії. Можна environment variable передати, визначаємо, який порт. Потрібно експознути. І тут дуже цікавий момент. Пам'ятаєте, я створював диск Google Compute Engine, який є незалежним від кластера, тобто окремий диск. Тут ми використовується наступне. Ми вказуємо, щоб цей под маунтив нашу директорію в контейнері на цей зовнішній диск. Тобто кожен раз, коли створюється под, він не буде зберігати свої дані локально всередині цього поду. Якщо він впаде, наприклад, то вся база пропаде. А він буде весь час маунтитися до цього диска, який окремо тримається. І навіть якщо щось станеться зі всім кластером, тобто навіть можна видалити весь кластер, диск лишається і база даних там лишається, тобто так реалізується persistency. Давайте спочатку глянемо, буду показувати через command line інтерфейс. Можна глянути, чи нічого не раниться в кластері, тобто пишемо kubectl, get, це операція отримання різних значень і, наприклад, getPods. Подів немає. Глянемо деплойменти.
Деплойментів теж немає. Ну, власне, давайте тоді створимо оцей, який є вказаний в цьому файлі, тобто MySQL. Пишемо kubectl, create, і вказуємо назву файлу. Так, deployment створено. Перевіримо, що з деплойментом. Так, нам пише, що є один, але він ще не available. Не available, тому що воно ще підтягує імідж. Це одна з найдовших, напевно, паразій. Так, все. Значить, створило. Глянемо тепер поди. Так, бачимо, що один под раниться. Рестартів не було, тобто він стартнувся з першого разу. Також його можна глянути через дашборд. Тут нам вказується, що є deployment, який, власне, ранить оцей под. В поді можна переглянути інформацію про нього. Фактично все просто дублюється те, що доступне через command line інтерфейс. Що ми ще можемо дивитись через command line інтерфейс? Можемо переглянути деталі. Деталі цього поду. Наприклад, нам потрібно використати команду describe, вказати, що це под, і взяти ім'я поду. Тут, як бачите, є більше інформації, ніж в дашборді, тому kubectl корисніший. Є ім'я, namespace, лейбли, IP-адреса, всі деталі по контейнеру. Також вказано, що ми використовуємо persistent disk з compute engine і історія останніх операцій. Наприклад, видно, що спочатку був старт, створилось, заскедувалось і вивантажило імідж і так далі. Що ще можна робити за допомогою цієї тулзи? Можна глянути логи. Потрібно написати logs і можна вказати -f, який працює фактично так само, як tailf. Там прямо в консоль вивели з логи з MySQL сервера. Тобто це раниться в кластері Kubernetes, а стукаю я зі своєї локальної машини. Можна зайти, власне, в контейнер. Для цього потрібно використати. Тут такий сам це аналог, можна сказати, до команд докера, тобто kubectl exec. Там дуже багато команд фактично схожі. Так, зараз. І потрібно вказати команду виконувати. У нас, наприклад, bash. Окей, ми в контейнері. Який граниться десь там в поді, под на ноді, нода в Google Cloud. Наприклад, хотів би продемонструвати також, як працює оце persistency. Заходимо в базу даних. Дивимось, які є бази даних. Їх тут 4. Створимо одну. Видно, база даних створилася. Вийдемо. Так, і
видалимо под. Для цього kubectl delete і видаляємо под. Пропустив одну команду. Delete pod, власне, потрібно. Pod видалений, тобто цей логічний хост, в якому раниться наш MySQL, був видалений. Глянемо на деплойменти. Деплоймент мав зреагувати на це моментально. Так, значить, деплоймент бачить, що нам потрібно повинен ранитись один pod, але зараз раниться 0. Тягую новий імідж. Бачите, вже створюється новий контейнер з іншим іменем. І він вже раниться. Так, давайте залогінимось і в нього. Ім'я змінилось, бо це вже інший хост. В нього і IP-адреса, власне, помінялась. Команд ніяких історій тут нема. Значить, знову заходимо в базу даних. І, власне, база даних тут залишилась, бо вона зберігається за межами кластера. Які ще є функції в цієї команди. Я згадував про knowledge base. Можна, наприклад, так, якщо ми відкриємо, блін, не туди. Чорт. Окей, це наш файл з деплойментом, і нам, наприклад, цікаво, що ми можемо вказати тут. Наприклад, ми не знаємо, припустимо, які тут є можливі значення. Ми пишемо зараз секунду. kubectl explain. Вказуємо, що це deployment. І рухаємось по ієрархії, тобто spec спочатку, потім template, потім знову spec, потім containers і ports. Тобто рухаємось по ієрархії spec, template, spec, containers і ports. І він нам каже, що тут можливі такі поля, як контейнер порт, який ми використовуємо, воно є required host IP, host port, name, протокол і так далі. Тобто по кожному з цих філдів можна читати кучу документації, якщо щось незрозуміло, і все можна модифікувати. По UI, в принципі, в UI також можна дивитися логи. Так, це старий pod. От у нас є старий pod. Також показує одна з інших з компонентів Google, з компонентів Kubernetes, яка називається Hipster. Вона збирає метрики по подах і по деплойментах і показує ці от дашборди з memory usage і CPU usage. Можна також звідси дивитись логи. Ще є. Ну, особисто для мене зручніше, звісно, kubectl, але кому як. Можемо заранити, значить, дивіться, спочатку ми ранили, перший контейнер ми ранили з допомогою такого файлика. Це можна опускати, ми можемо фактично однією командою ранити інші контейнери. Наприклад, kubectl run. Даємо спочатку назву тому поду, наприклад, busy.
Бокс. Вказуємо флаги. Вказуємо image busy box. Це просто image, кому чисто для демо. Можна вказати будь-що. Вказуємо також політику рестартів. Що мається на увазі? Якщо ми вказуємо цей restart never, то створюється звичайний под. Якщо це always, то створюється deployment. Нам зараз deployment не потрібно, створимо просто под. І дамо параметр, щоб він після того, як ми вийдемо з нього, щоб він видалився. От, под створився, можна глянути тут. Створився окремий под, який раниться на рівні з контейнером з MySQL. Звідси можна, власне, подивитися, постукати на MySQL. Наприклад, MySQL. А, can resolve, правильно. Ми ще не створили сервіс для MySQL. Тобто звідси, в принципі, можна, якщо взяти IP-адресу просто, і, наприклад, telnet по IP-адресі попробувати законектитися в под з MySQL, то доступ є, але проблема в тому, що якщо ми не зможемо хардкодити адреси в цьому поді, бо якщо щось станеться з подом з MySQL, то він відповідно розтартнеться і отримає іншу адресу. Тому створимо сервіс. Значить, сервіс декларується також через YAML-файл. Ми вказуємо ще сервіс, даємо йому ім'я, порт, який потрібно експознути, протокол вказуємо і з мого селектора вибираємо, до чого він потрібен, йому потрібно приєднатися. У нас тут імена співпадають, тому він, можна сказати, законектиться до деплоймента з іменем MySQL. Ще один важливий елемент тут є тип сервісу. Можемо, наприклад, відкрити knowledge base. Скажемо explain. Service. Spec. І тип. Тут є description, власне, по цьому філду. Основне, що потрібно знати, це кластер IP, якщо ми виберемо кластер IP, то створиться внутрішній сервіс, який доступний тільки всередині кластера, наприклад, з інших подів. Load Balancer, він створить в Google Cloud фактично публічний Load Balancer з публічною IP-адресою. Ми можемо просто з будь-якого браузера, з будь-якої мережі це відкривати. А NodePort, якщо у вас, наприклад, власна інсталяція Kubernetes, то можна використовувати NodePort. Він експозує сервіс на одному і тому ж порті на всіх нодах кластеру, використовуючи NAT. Цей варіант доступний для фактично всіх Kubernetes кластерів і навіть для локального Minikube, якщо ви будете займатися локальною інсталяцією. Окей, давайте створимо, власне, оцей сервіс. Так само, як створювали deployment, create f, file, MySQL, service. Сервіс створено, переглянемо. Get і сервіси. Ось наш створений сервіс. Йому дається і IP-адреса, і також ще домен ім'я. Давайте спробуємо знову запустити под з бізібоксом, бо він видалився після того, як ми вийшли з нього. І nslookup по імені MySQL.
Як бачите, створилось до мене ім'я, яке резолвить оцю власне адресу. І навіть якщо наш контейнер з MySQL буде перестартнутий на іншому, ця адреса не міняється і вона залишиться час той самий, аж поки не буде видалений власне сам сервіс. Ну, власне, можна пробувати законектитись просто по імені MySQL і по порту. Окей, так. Тепер давайте повернемось до презентації. Секунду. Так, ще по Тревісу. Тревіс – це тулза для Continuous Integration, яка дозволяє вам тригерити якийсь певний сет команд після кожного пушу в GitHub репозиторії. Існує дві його версії. От якщо ви візьмете і загуглите, то побачите, що там є два Тревіса. Один – це Travis.ci.org, а інший – це Travis.ci.com. Перший, то що org, це для відкритих опенсорсних проєктів, він є безплатним. Другий, відповідно, для приватних проєктів. І якщо ви його хочете використовувати, там треба платити грошики. Але там є trial період. Вони дають, якщо я не помиляюсь, десь під 100 білдів Тревіса, яких вам точно вистачить, щоб зробити якийсь базовий proof of concept. Більше того, якщо ці білди закінчуються, нам приходить імейл, і їм можна відповісти і там попросити ще сотню. От, що потрібно, щоб власне засетапити Тревіс для свого репозиторія? Перше, це активувати репозиторій на сайті Travis.ci. Там ви логінитесь зі своїм GitHub аккаунтом, воно попросить створити вебхук для репозиторії, який ви хочете додати. Друге, це додати в репозиторій файл, який називається .trevis.yaml. В принципі, це все. Тобто це мінімальний набір того, що потрібно зробити, щоб Travis ранився. Але в випадку з Google Cloud там потрібно ще дещо. Тревісу потрібно якось доступатись до кластеру, який раниться в клауді. Тому оцей третій пункт, він передбачає кілька окремих кроків. Перший – це потрібно створити сервіс-аккаунт. Зробити це можна через консоль Google Cloud. Там і в Web-UI-ці в вкладці IP Manager Credentials. Після того, як ви створите сервіс-аккаунт, там буквально це менше ніж хвилину, напевно, займе, на виході ви отримуєте JSON-файл, який Travis, власне, і має кормити оцій тулзі kubectl. Але пушити цей JSON-файл в репозиторії, то не є дуже секюрно. Там його може будь-хто взяти і використовувати. Тому можна скористатись такою командою, як Travis Encrypt File. Оцією. Ви встановлюєте Travis Command Line Interface, скормлюєте ваш файл команді, і вона повертає заенкриптовану версію файлу. І, тобто, зберігає в цій папці, і також виводить іншу команду, з якою можна буде цей файл декриптнути на стороні Тревіса. Криптовані файли можете запушити в репозиторій, ніхто з ним нічого зробити не може. А команд для енкриптення також додаєте в Travis YAML. Там, якщо просто заранити цю команду, якщо я не помиляюсь, то вона автоматично навіть додасть цю команду. Додасть команду для енкриптення в Travis YAML. Так, давайте зразу пройдемося по моєму файлику Travis YAML. Чи виглядає він отак? Цей файл я створив для, можна сказати, уявного Java проєкту, так для загального overview. Зверху ви сетапите, який вам потрібен environment. Тобто нам, наприклад, якщо Oracle потрібен GDK 8 версії, потрібен Docker для того, щоб білдити.
контейнери. Далі йдуть environment variable, які ви можете засетапити. Я їх поки що пропущу, але піду зразу до скриптів, але буду вертатись по мірі їх потреби. Так, далі, починаючи з цієї секції, вже починаються команди, які ми вказуємо Тревісу, що потрібно виконувати. Для кращого такого розуміння і простоти, в мене тут в більшості знаходяться bash-скрипти, щоб просто не писати всі команди підряд. Значить, перша – це, власне, оця команда, яку нам видає інша команда Travis Encryption файлів. Тобто, в нас є оцей файл secret.json encrypted, з нього користі зараз мало. І на стороні Тревіса, коли ви робите енкрипт, зберігаються ці ключі, які сетапляться тільки коли Тревіс раниться, тобто тільки він їх знає. Він утримує на вході оцей енкриптований файл і потім просто випльовує оригінальний файл в репозиторії. Не в репозиторії, а в цю папку, коли він раниться. Після того, як він закінчує ранитись, відповідно, тут там все видаляється і ніхто цей файл не утримує. Так, далі у нас скрипт для інсталяції Google Cloud SDK. Тобто, якщо ми відкриємо його тут, це одна команда, яка просто ранить інсталяцію Google Cloud SDK. Після цього ми сорсуємо bash.rc файл, щоб дати Тревісу знати, де лежить інстальований SDK. Далі скрипт з конфігуруванням цього SDK, тобто що нам потрібно зробити? В список дефолтних команд не входить kubectl. Тобто, коли ви просто інсталюєте SDK, то там цієї команди нема, але її можна інсталювати просто components update або components install, воно її підтягне. Далі потрібно активувати service account. Тобто ми використовуємо який файл оцю environment variable, яка в нас є визначена тут, яка просто це посилання цей файл. Тобто коли ми це пушимо, то цього файла в репозиторії нема, але він потім появляється в процесі декриптання. Далі нам потрібно засетапити project ID і compute зону, тобто які ми також маємо отут. Так, далі наступна частина. Ми виконуємо файл image prepare, який білдає нашу уявну Java аплікуху, і після цього білдає контейнер. Тобто ми тут вказуємо. Ми вказуємо full image name. Full image name – це для того, щоб запушити контейнер в наш приватний Google Container Registry, нам потрібно, щоб ім'я було приблизно так, Google GCR.io, далі має йти Project ID вище, і далі image name, наприклад, Demo Latest. І далі ми далі контейнер білдається і пушається, тобто це також окрема команда. Тут використовується те саме ім'я, повне ім'я контейнера, яке потрібне для Google Cloud Registry. Далі в нас йде наступна секція, в ній ми вибираємо, який кластер використовувати. Тобто в нас тут є скрипт Select Cluster, який фактично просто підтягує креденшали до того кластера, який нам потрібен. Це зручно в випадку, якщо, наприклад, у вас є кілька кластерів, і вам потрібно там в процесі білда Тревіса використовувати їх кілька. Тобто тут вам потрібно вказати, наприклад, якщо кластер називається там SoftServe, припустимо, то тут так і пишете, і все. І після цього kubectl вже ранить команди, власне, в цьому кластері.
І останній етап тут – це скрипт run MySQL, тобто він фактично робить те саме, що я вже і показував раніше. Тобто просто створює оці деплойменти і сервіси. Так, ну, в принципі, в мене все. Для більш такої детальної інформації по Kubernetes і Travis раджу подивитись оці два лінки з документацією. Перший для Kubernetes, другий для Travis, відповідно. От, будуть якісь запитання? Розкажи, будь ласка, як можна брати логи в деплойменту і чи можна моніторити його активність? Логи деплойменту? Так. Я так розумію, це окрема сутність, я не розумію, що це демон чи що, де воно раниться, і як, так, в принципі, моніторити, що він живий? Значить, деплоймент, він відповідає за те, що він раниться фактично на... Сам по собі деплоймент, це можна сказати як демон, він раниться на мастері, тобто він просто забезпечує те, що раняться поди. Наприклад, ми можемо переглянути... у нас є deployment MySQL. Якщо ми, наприклад, заскейлимо цей сервіс, ну, в нашому випадку ми не заскейлимо, бо в нас тільки там вказаний диск, а цей диск є тільки один. Ми можемо, якщо це, наприклад, якийсь інший сервіс, ми можемо йому вказати, щоб тут ранились три репліки, і він буде просто слідкувати за, щоб ранились три поди з контейнером MySQL. Тобто тут, крім оцього, буде ще три інших. І тобто ми можемо переглянути логи вже, власне, кожного по черзі. Бо вони, в принципі, можуть випльовувати різні логи. І ну, це фактично... Я це зрозумів. Тут трохи інакше питання. Ми полагаємося на те, що deployment шарить, і як піднімати, опускати поди. Єдине питання, як ми знаємо, що наш деплоймент працює? І що станеться, якщо мастер впаде, і як воно відновлюється, і тому подібне? А, тобто, як ми можемо забезпечити, що деплоймент демон, чи що там то є, працює? Сорі, можу доповнити, якщо я правильно зрозумію, деплоймент — це просто опис desired state, який ти хочеш, щоб тебе ранилося. Тобто він використовується, як я зрозумів, тільки для кібернетиса, щоб він знав, як має виглядати поти, що в нього має ранитися. По суті, це як опис плейбука, може, я не знаю, може, я помиляюсь. Тобто ти можеш подивитися, що із себе представляє деплоймент, а далі вже кібернетис його використовує для того, щоб знати, що треба зробити, який тебе має бути под. Якщо, ну, так, не... ну, в принципі, все правильно. Тобто це фактично ми його запускаємо, і він просто забезпечує те, що він просто він под запускає, але він і після того тільки моніторить. Тобто він, якщо ми видалимо цей деплоймент, то поди наші все одно будуть ранитись. Але просто після того, якщо якийсь под впаде, то вже не буде просто кому глянути чи рестартнути цей под. Ми можемо... Так, в принципі, це і є питання основне, що робити, як відмоніторити, що у нас на мастері цього кубернетіса працює оцей деплоймент скрипт, чи що там то є. От питання. Ну, у нас є якийсь сервіс, і ми по ньому хочемо зробити моніторинг. І зрозуміло, що одне з перших, що ми маємо зробити, подивитись, чи наш деплоймент відпрацьовує. І взагалі знати, що щось падає, щось піднімається, може якісь проблеми. Як це зробити? Ну, от, наприклад, можна дивитись по команді get deployments, тобто тут буде видно, якщо щось станеться з деплойментом, то тут його, власне, напевно, що цього не буде. Якщо ми його, наприклад, видалимо, ну там, якщо ми зараз почнемо його видаляти, там все повилітає, але можна подивитись, власне, по оцих командах. Так, він, ну, він просто забезпечує те, що буде раніться, все.
Головне слідкувати за подами. Тобто, якщо, якщо наприклад, якісь логи читати, то з подів. Якщо метрики знімати, то з подів. А якось можна подивитися, що піднімалося, опускалося, які поди піднімалися, які ні? І, наприклад, є чи API для цього, до самого Kubernetes. Ну, от я просто не знаю, які вони будуть підніматися. Под може відрізнятися, name відрізняється, IP-шка відрізняється. Ну, я зав'язуюсь тільки на сервіс, я так розумію, і на деплоймент, який моніторить поди. Так, ну, тобто, ми можемо дивитися, які поди піднялись, наприклад, kubectl get pods. І тут буде список зі всіх подів, які раняться. Вони, назви подів, якщо це в випадку, якщо ми стартнули деплоймент, то назви подів будуть десь отакі, вони будуть згенеровані. Якщо ми просто стартнемо под, наприклад, як ми робили з BusyBox, то там ім'я вже буде точно задане, бо ми знаємо, що воно не повторюється, бо ми його фактично просто написали. Може, трохи неправильно зрозумів питання. Я практично правильно. Я маю деплоймент, який, за яким стоять поди. Нам не важливо, які поди будуть, там, які нейми у них. Мені треба API або якийсь SSH просто там з kubectl, щоб моніторити, що всі три поди, наприклад, у мене раняться. І load balancer, який я придумав. Це реально? Так, ну, щоб стукати на ці поди, то вам потрібно створити оцей сервіс. І по ньому вже стукати, власне, на кожен под. Зрозумів, дякую. Теж вопрос можна. Ну, я так розумію, що деплоймент — це прокачаний реплікейшн контролера. Тобто, як я пропустив, то... Так. Забула, що хотіла сказати. Виходить так, що типу більше запитань немає, Андрій? Ні, там я чув питання. Там питає, так. Та. Значить, деплоймент. Прощення. Так. Повторі, пожалуйста, да, не чутно було. Я можу повторити, да, було тихо, скоріше всього. Вопрос следующий. То есть деплойменты, я так понимаю, появились недавно. Раньше это были replication контроллеры. Вот, собственно, в чем разница между ними, потому что я так сейчас пробегаюсь по документации, ну, может, там какие-то отличия небольшие, чтобы... Значит, спочатку, правильно зазначено, спочатку за тим, щоб сервіси ранились, слідкували не поди, а replication controller. Тобто, вони були досить схожі, там відрізнялось буквально кілька філдів, тут мало що відрізнялось, тут просто писали replication controller. Після цього появились, можна сказати, такі next-gen replication controller, які називаються репліка-сети. Там, насправді, репліка-сети від replication controller, там вони відрізняються якоюсь одною незначною характеристикою, точно сказати не можу. Ну, вони фактично однакові, просто, можна сказати, новіші. А deployment, він вже займається тим, що він створює репліко-сет і створює поди. Тобто, ну, десь так. Тобто, він створює, крім поди, ще оцей репліка-сет, який відповідає за, який, можна сказати, новіші replication controller. Це deployment, це, можна сказати, така надбудова над репліка-сетами. Ну, просто я смотрю сейчас на deployment і, по суті, вижу replication controller. Вот, ну, і особої різниці, ну, поки я не увидел, вот о чем речь. То есть replication controller точно так же стартует поди і точно так же їх фактически об'єднает в какие-то группы, да, как deployment. Вот, то есть в чем разница между deployment и replication controller, ну, если ее можно там в двух словах описать. Було б прекрасно. В тому, що ну, deployment, він replication controller, він створює тільки поди, а deployment, він створює, власне, оці репліка-сети і створює власне самі поди. Там, насправді, є ще деякі пункти, я просто точно їх не пригадую, бо ну, я не користувався replication controller-ами, я зразу почав з подів. І можу їх описати там в блокпості або якось вислати окремо. Мене чути? Там ще є різниця, як будуть подаватися дейти.
репліка контролерами, там була команда backup day, а з деплойментами там змінилася оця вся процедура для оновлення подів. Я точно не скажу що, але цей аспект теж помінявся. Ага, та там, значить, коли ми, наприклад, зробили якусь зміну в нашому іміджі, або хочемо використати новіший імідж, або апдейтнути наш контейнер, то ми можемо переглянути, ми можемо відкрити наш деплоймент прямо задекларований деплоймент прямо з команди, наприклад. Deployment MySQL. Тут, в принципі, він виглядає так само, як той, що ми використовували як наш YAML файл, тільки тут є декілька додаткових пунктів. І, наприклад, ми хочемо апдейтнути нашу версію. Наприклад, до 5, 6, не знаю, 32. Не пам'ятаю, яка там остання. Ми можемо зберегти цей файл. І після того deployment пише, що він є заедітений. Переглянемо, що там відбувається. Значить, воно підтягує інший імідж. І тут суть в тому, що Ми не видаляли фактично попередній деплоймент, ми просто тільки поміняли імідж. Деплоймент залишився той самий, але тут, наприклад, зараз має помінятись версія. Андрію, а є якась можливість зараз подивитись, що робить деплоймент цей, який він піднімає? Ну, що зараз білдається, опускається? Він же ж в будь-якому разі дестроїть контейнер. Ну, якось можна подивитися, окрім getDeployment, якась команда? Можна через describe deployment, але тут тільки така загальна інформація. Буква R. Тобто тут є івенти, і, наприклад, воно зробило scale-down попередньої версії до нуля, і що чи цього зараз не може підняти іншу версію. Оце інформація якраз доволі адекватна. Тут видно івенти, так, я так зараз розумію. Так, ніби піднявся, як я розумію. Так, значить, як бачимо, що зробив деплоймент. Він заскейлдаунив попередній репліка сет з старою версією 5.6.32 і підняв 5.6, точніше, і підняв новий репліка сет з новою версією. Тобто у нас тепер подраниться з новою версією 5.6.32. І в чому суть, що ми можемо глянути. Чим деплоймент кращий за реплікейшн контролем, ми можемо зробити ролбек назад. Якщо, наприклад, ми апдейтнули версію, там все попадало, ми можемо глянути ролбек статус, здається. Ні, ролаут. Зараз, секунду. Ага. Деплоймент. MySQL. Пише, що він successfully rolled out. Можемо глянути, якщо не помиляюсь, історію. Так, значить, воно зберігає ревізії. Тобто, тут є ніяких change-codes, коли я поедітав цей файл, я їх не задавав, але отут, де оце перший, це наша 5.6 версія. Після того ми поедітили наш деплоймент, і він запустив 5.6.32 версію. І ми можемо вернутися назад до попередньої версії, якщо щось не так, там rollback, здається. Ну, я точно не пригадую. Resume status. Undo. Undo. Що?
А десь можна подивитись, чи воно вдачно задеплоїлось, є якесь місце з статусом 1.0. Ну, наприклад, оцей рол. Отут ми можемо глянути, що воно пише, що воно successfully rolled out. І також, якщо ми просто глянемо в деплойменти. То можна побачити, що якщо б все повалилось, то тут б не було цього наших подів як available. То якщо великий проєкт, то available буде через там 10 хвилин. А нам було б цікаво помилочку побачити. Ну чому через 10 хвилин? Якщо це просто Docker контейнер, то воно його там буквально підтягне і запустить за, ну, до хвилини, мені здається. Ну, ясно. Чи ще інше питання цікаво з функціоналу. Там load balancer можна було виставляти, ти показував. Да. Чи є можливість виставляти тут в Kubernetes і віси до них? Як вони працюють? Які типи ми можемо взяти з коробки? Точно не впевнений на рахунок цього, то коли ми можемо використати, наприклад, Google Cloud-івський оцей load balancer, тобто він створить публічну IP-адресу, і якщо ми тут напишемо load balancer, ми не пробували їх ніяк конфігурувати, тобто нам вистачає тільки того, щоб просто наша, наприклад, база даних чи наші інші сервіси, вони експозувались назовні. І я не пам'ятаю, ну точно не знаю, який там тип використовується насправді. Якщо, наприклад, у вас свій кластер, ви використовуєте NodePort, то воно, ваш сервіс експозується на всіх портах, на всі, ну, на одному порті, на різних нодах. Тобто можна туди стукати. Ясно, дякую. Чуєш, Андрій, ще одне питання. От якщо ми хочемо заскейлити MySQL, ну при тому у нас якась реплікація мала би бути, яким чином це в Kubernetes реально? Як вони мають знати один про одного? Той самий майстер-мастер від якоїсь там, не знаю, кар'єри. Тобто, як, ну, от як скейлити такі речі? Я розумію, що дуже просто скейлити там якийсь фронтенд, ще простенький, але коли реальні якісь комунікації між контейнерами, як це ти опишеш тут? От з MySQL. Ну, з MySQL ми використовуємо тільки одну версію, ну, один одну реплікацію через те, що в нас оцей диск. Він, ну, воно просто його не замаунтить два різні контейнери до одного диска. Якщо, наприклад, оце забрати, то давайте так і зробимо. Давайте спочатку видалимо. Ти маєш на увазі master-slave, ти можеш тільки зробити, чи як? Я от не дуже зрозумів одну реплікацію, що це значить? Реплікація – це береться один под і просто створюється його там копія, можна сказати, кілька копій, скільки вкажете, на, наприклад, інших нодах, або просто, ну, просто інші поди з тим самим контейнером, з тим самим сетом параметрів. І якщо ми, наприклад, створюється така група цих подів. Якщо ми до цієї, наприклад, нехай там якийсь буде фронтенд, і якщо ми до цієї групи заасайнимо сервіс, то він буде балансувати трафік між цими всіма подами. Так, давайте тут поміняємо на. Це все ми видалимо, у нас буде просто збережений, просто MySQL, який буде зберігати базу в себе. І нехай три репліки.
Так, бачимо, що є один деплоймент, який менеджить три поди. Глянемо на поди. І бачимо, що фактично їх вже три. Якщо ми будемо, наприклад, будемо стукати в по нашому сервіс, наш, до речі, лишився, він як і шукав за деплойментом, який, ну, він шукав за подами, які мають лейбл. Лейбл, так. Так. Які по цьому атрибуту збігаються, і ми, о, чорт. По, наприклад, у нас сервіс не мінявся, просто воно буде розкидувати трафік між цими трьома базами. Як їх можна заскейлити, якщо вони на Giants, нам, наприклад, потрібно ще дві, припустимо, ще два. Андрій, якщо не проти, я тебе disturb. Можеш, будь ласка, пояснити, от зараз в тебе їх три, ми маємо одну IP-шку, один порт. Окей, трафік... На них всіх три лот балансяться, але як вони реплікуються між одним? Яка інформація буде зараз? Ну, ти зробиш на першому MySQL базу, створиш на другому і третьому без persistent storage. Так, ну там це буде три паралельні поди, тобто вони будуть мати свої дані. А в чому сенс тоді? Ну, тут для демо я скейлю MySQL. Наприклад, якщо це якийсь фронтенд чи якісь, не знаю, три різні API, які просто стукають в одну базу, це більше зручно. Ну, таким способом не реалізовувати треба скейлити, понятне діло. Тобто бази даних і взагалі persistent, і контейнери, і кубернетис, і все остальное, це якби два різних міра. Можна, конечно, и мой скейл так попробовать поскейлить, но это будет вам больно всем. Боль какая-то прям. Согласен. Там, вот, крим, это не для того. То есть Kubernetes и прочие подобные вещи, они для stateless сервисов в первую очередь. Ну тогда понятно. Тогда все легче. Я думаю, там какая-то есть репликация минимальная, но окей. Например, враховуючи, что мы тут подключали оцей волюм, як це просто звичайний волюм, можна підключати distributed файлові системи, наприклад, ClusterFS там, чи HDFS, здається, можна, NFS. І, наприклад, у нас тоді буде купа реплік, які просто шукають одну і ту саму distributed файлову систему і там зберігають. Ні, Андрій, так просто воно не буде. Ну, просто не який це вже інша історія. Ну ладно. Слухай, я ще одне маленьке питання, воно трохи не зовсім по кубернетісу, але звідки він бере логи від контейнерів? Це Docker Engine тема якась? Так, так. Docker віддає. Там, наскільки я пам'ятаю, він просто все, що контейнер випльовує в std out і std error, він це все читає. Окей, дякую. Алло, алло. Ще питання? Ще є у кого якісь питання? Виглядає, що так, ні. Андрій, дякую сьогодні, тобі за сьогоднішню доповідь.